грудня відбулося засідання постійної комісії Смілянської міськради з питань місцевого самоврядування, депутатської діяльності, законності, запобігання корупції та надзвичайних ситуацій. Як і на засіданнях комісії, що зібралися раніше, найперше визначили заступника голови комісії та секретаря. Шляхом голосування ці обов'язки поклали відповідно на депутатів Тетяну Карло та Богдана Дубовського. Цього дня члени комісії одноголосно рекомендували сесії затвердити план роботи міськради на грудень 2020 року, список присяжних Смілянського міськрайонного суду та методики розрахунку орендної плати за оренду комунального майна. Так само одностайно підтримали і встановлення надбавок міському голові у розмірі 100% від посадового окладу. Заслухали інформацію про те, що наразі втратила чинність форма типового договору оренди індивідуально визначеного комунального майна міста Сміла. Ті договори, які є на сьогоднішній день, вони будуть діючими за старою формою, чи їм треба перекладати? Ті, що діючі, вони діють на тих самих умовах, по тій самій формі, які є, до закінчення терміну. Як тільки договір припиняється, вступає вимога закону про оренду державного комунального майна, яка передбачає різні форми продовження, це і продовження без аукціону, і продовження згідно закону по аукціону. І тоді буде форма інша. Найтриваліші дискусії цього дня виникли під час розгляду останніх двох питань порядку денного та вивчення рекомендацій профільної бюджетної комісії щодо програм фінансової підтримки комунальних підприємств та щодо рішень виконавчого комітету про перерозподіл коштів міського бюджету на 2020 рік. Ці програми підлягають затвердженню на сесії міської ради. От. На комісіях депутатських виникли питання з цього приводу, що це за програми, куди пішли кошти і таке інше. І була дана пропозиція, зокрема, на бюджетній комісії, направити ці програми і рішення, які прийняті виконавчим комітетом, на розгляд даної комісії. І для надання правових висновків. Тобто ми маємо визначити закон. Да. Ну, скажімо, розібратися, чому вони були, чому так відбулося, чому приймалися ці програми, чому надавалась підтримка. Розрахунковим підприємствам, це поворотна допомога надавалась і так далі. От. Ці програми фінансування, ну те, що ми вияснили, воно проведено, скажімо, в межах законодавства. Це гроші не пішли вправо-вліво, дійсно вирішувалися важливі питання, теплопостачання, водопостачання і таке інше. Єдине, що ми всі знаємо, міська рада не працювала практично з квітня місяця по жовтень місяць, тому виконком вимушений був приймати певні рішення господарські, які підлягають послідуючому затвердженню. Наша задача зараз пропрацювати, наскільки це правильно було зроблено і так далі. Є питання, і рекомендації. Є питання не до суті програм цих, а до форми, цього всього формування. 26 стаття Закону України про місцеве самоврядування каже, що затвердження програм соціально-економічного та культурного розвитку це виключно компетенція сесії міської ради. От у мене питання, яким чином взагалі проводилось фінансування на основі того, що виконков ухвалював ці програми, а сесія їх не затверджувала? Я сьогодні консультувався з юристами ще раз. Значить, які повноваження нинішньої ради восьмого скликання? Тобто ми можемо затверджувати рішення перехідного виконавчого комітету, коли вже наш міський голова нашого скликання, приступив до повноважень. Всі попередні рішення виконавчого комітету, бо він є виконавчий комітет Смілянської міської ради попереднього скликання. Тобто мала затверджувати попередня рада. Як відбувалася плата? Ще раз повторюю. Програма не затверджена на сесії. Депутати міської ради того скликання писали листа в казначейство, виконавчий комітет, що вони не будуть підтримувати цю програму, і ці кошти уйшли з міського бюджету. Вони повинні були йти, я цей факт не оспорюю. Але яким чином? Хто підписував оці рішення? Збиралася комісія з надзвичайних питань. Розглядали це питання, складали протокол і виносили рішення, що в Смілі для недопущення виникнення надзвичайної ситуації необхідно зробити певні кроки і заходи. Після цих протоколів було розпорядження міського голови, в якому було зобов'язано фінансове управління підготувати проєкт рішення виконавчого комітету про зміну бюджетних призначень головних розпорядників коштів, внести відповідні зміни до розпису міського бюджету та профінансувати видатки згідно з прийнятим рішенням виконавчого комітету.
на виконавчому комітеті розглядалися ці програми і були схвалені. І в тих рішеннях було написано з подальшим затвердженням на сесії міської ради. Сесія не зверталась, враховуючи розпорядження, враховуючи розпорядження міського голови, фінансовим управлінням було підготовлено проект рішення виконавчого комітету про зміну бюджетних призначень. Фінансове управління діяло в межах вимог статті 23 Бюджетного кодексу пункту 8, яка передбачає, що перерозподіл бюджетних призначень між головними розпорядниками здійснюється за рішенням виконавчого комітету і за погодженням із відповідної комісії, ну, по бюджету. І от група депутатів звернулася до казначейства з тим питанням, що оці всі рішення незаконні і з проханням не виконати. Казначейство визнало, що дії правомірні. І профінансувало. Ну, звісно, і профінансувало. Проведена така колосальна робота. Комісія з питань надзвичайних ситуацій збиралася. Розпорядження міського голови було. Переписка з казначейством була. Знайшли норми закону, де можна виконавчим органом приймати з висновком комісії. Профінансовані всі ці видатки. Від того, що сесія або затвердить, або не затвердить, хіба це змінить ситуацію? Гроші якось повернуться, або рішення визнаються незаконними? Ні. Послухаємо виконавців, які залишилися з цією бідою сам на сам. Хтось накрутив, намутив, собрав чемодани та пішов. Ну, будемо відвертими. Да? Зараз, на сьогоднішній день, у мене у міського голови лежить доповідна записка від начальника фінансового управління про те, що вони просять чи не просять, а переживають за ті дії, які були прийняті виконавчим комітетом, зокрема і розпорядженням міського голови. Зараз буде річний звіт. У нас йде розбіжність. Кожне рішення, до рішення додаються додатки. Додаток один доходи, потім третій великий видатки, бюджет розвитку по об'єктно, де все розписано. Ми не можемо, у нас і суперечить рішення з додатками відповідно до програми, яка прийнята в місцевому бюджеті, і програма та, що казначейство. Видатки проведені. Ми можемо винести на розгляд Ради, якщо є в цьому потреба, з ваших слів, я бачу, що є в цьому потреба. Але Рада може прийняти будь-яке рішення, і те, що сказала Оксана Іванівна, може виникнути колізія, не підтримати, утриматись. І що або тоді? Або чому ми тільки за ці рішення голосуємо? Тобто тут комісія наша не ключова. Чи не виникнуть ще якісь рішення? Це всі рішення. Яких буде приписочка з послідуючим затвердженням на сесії? Чи не з'явиться після оцих двох рішень ще? Звісно, з'явиться, тому що все, що робили перекидки, все, що фінансувалося, ну, з подачі на сесії, рішень чимало, така утопка, і тепер їх треба всі буде розглядати зараз на сесії. Погоджувати. 45 рішень було проведено. Там фінансове управління залишилось заложником, винуватим у всіх оцих питаннях. Хоча фінансове управління не могло не виконати рішення виконавчого комітету. Фінансове управління не має повноважень визначати, я не знаю, правомірність членів виконкому їхнього голосування. Це не входить до компетенції фінансового управління. І тепер на сьогоднішній день виходить, що якщо оці всі рішення, через те, що рішенням про бюджет, яке діє до кінця року, передбачено 13 пунктом, що всі рішення виконавчого комітету повинні погоджуватися міською радою. Ця рада не вибирала і не затверджувала той виконком, яка оце все поприймала. Так, Жень. Щоб не було такої ситуації, що ми начебто як повинні були знати про те, що порушена кримінальна справа відносно дій там і рішень виконавчого комітету, ми зараз, знаючи або повинні знати про такі кримінальні справи, ми все одно їх затверджуємо на сесії і виносимо комісію рекомендації затвердити на сесії. І опять-таки вертаюся до того, що я казала, що це 45 рішень, які стосуються фінансового управління, їх зараз висвітлило, саме перше. І чи не потягне це інші рішення? Так, рішення, про які ми не знаємо, можливо.
чи не буде це потім якби проєцірувати на ті рішення, що ми оці якби затвердили на сесії, а ті не затвердили, ну вони автоматично дійсні, тому що ми ж ці затвердили. Ми є, являємося правонаступниками багатьох речей, які нам досталися після ради того скликання. Правильно є, неправильно є речі, понятно, що це треба все аналізувати. Але я думаю, для фінуправління, які будуть наслідки, якщо не затвердить ця рада це рішення, в кінці року виникне питання, так? Дисбаланс із казначейством. Дисбаланс з казначейством. Подає нам, де це дисбаланс? Позор на всю Україну. Оце електронна база. Наступить 1 січня. Ну і що? Ну позор. Ну поругають. Ні, там не пішу. А що? А що? Так от я думаю, що? Зразу переїде, переїде. Що буде за це порушення? Наступних скликань. Я не бачу. Тягне за собою накладання штрафів від 1090 до півтори почти. Тисячі гривень. На кого? Тисячі гривень. Півтори тисячі гривень. Почитайте. На кого? Тягне за собою накладення штрафів на посадових осіб. Зараз затвердить, ми фактично легалізуємо всі ці пропозиції. Якщо не затвердимо, 30 грудня настануть юридичні наслідки, розбаланс. Ото, що приймалось не нами, то ми покриваємо і невідповідний спосіб, на мою думку, повинно мати якісь наслідки. Оці 5 років безладу в Смілі, що відбувалося, у нас, знаєте чого? Тому ж нема жодної людини, яка понесла відповідальність за це. Питання виявилося непростим. Як діяти? Що врешті-решт поставити вище – мораль чи закон? Відповідь на це запитання депутати не знайшли. Тож остаточне рішення вирішили прийняти на спільному засіданні трьох профільних депутатських комісій – бюджетної, з питань житлово-комунального господарства та з питань місцевого самоврядування, депутатської діяльності, законності, запобігання корупції та надзвичайних ситуацій. Його запланували провести 3 грудня.